Ну і де ти взявся на мою голову? Колодій від слова колодка, тобто поліно, яке, власне, було головною дієвою особою цього свята. І це поліно, колодій, воно символізувало божество, яке народжується, зародження нового життя, весни. Святкують колодія 7 днів. Колодій народжувався в перший день тижня, потім його хрестили, справляли похрестини, потім він помирав і знову воскресав наступного року. А в мене завтра будемо колодія хрестити. А в мене похрестини справляти. На святі колодія обов'язкова страва – вареники. Їх бібліотекарі міських бібліотек напекли 300 штук. Вареники ліпили наші бібліотекарі. Вареники з вішнями, вареники з капустою, вареники з картоплею, вареники з сиром. Свято колодія – це останні гучні гуляння перед початком Великоднього посту. Буде піст, так, вже не можна буде їсти ні скоромного, обов'язково дотримувались наші предки постів. Це очищення організму не тільки їжею, а й духовне. Просили перед постом, обов'язково просили, щоб простили їх всі. У рідних, у мами, у чоловіка, у дітей завжди. Надія Куліш, Дмитро Руденко. Новини на Суспільному.